Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити саморобну камеру спостереження на Raspberry Pi Zero. Перевагою є гнучність налаштування, наявність актуального програмного забезпечення, та й взагалі потім можна перевикористати компоненти в інших проєктах. Максимальна роздільна здатність цієї збірки – це 1920x1080, 30 кадрів на секунду. Тут немає детекції руху, бо зображення буде оброблятись на сервері. Просто камера, яка просто робить свою роботу. Нічого зайвого. Мозком буде Raspberry Pi Zero, версія 1.3, але можна взяти і Zero 2, у них різниця в кількості ядер. Камера має підключатись через Ethernet, на годі став Ethernet USB Hub від Waveshare. Якщо ж взяти Zero з вбудованим Wi-Fi, то можна не витрачатись на цей модуль. Сам сенсор я шукав з інфрачервоною шторкою, щоб була однакова можливість знімати і вдень, і вночі. Але якщо камера знаходиться в місці, де є тільки штучне світло, то можна взяти камеру без шторки. В комплекті до сенсора йдуть два світлодіоди підсвітка. Вони досить слабкі, але цього буде достатньо, щоб розпізнати рух на великому приміщенні. Хаб під'єднується через єдиний OTG роз'єм. Конектор йде в комплекті з хабом. Додатково докупив кілька радіаторів для малини, камери та підсвітки. Використаю термоклей для їх монтажа. Також окремо докупив шлейф-перехідник з роз'єма камери на роз'єм малини. Для імпровізованого ПОЕ живлення використовую пасивний інжектор та понижуючий стабілізатор напруги. Ну і як зазвичай роздрукував корпус для свого нового пристрою. Одразу скажу, що корпус досить складний для друку. Через наявність великої кількості отворів принтер має зробити незлічену кількість ретрактів. Тому в цей раз я зменшив довжину ретракта, щоб пришвидшити друк і зробити стінки між отворами максимально міцними. Але це, звісно, призвело до того, що деякі отвори заліплені надлишковим пластиком. Прочищаю їх паяльником на зниженій до 200 градусів температурі, дочищаю ножем. Згодом виявилося, що потужності Zero 1.3 не вистачає на обробку кадрів для визначення необхідності вмикання інфрачервоної шторки, без погіршення якості стріму. Тому додав E2C датчик світла BH1750. Можливо, у Zero 2 вистачить потужності і без додаткового датчика. До перетворювача напруги я просто припаяв два роз'єми і загорнув все в термоусадку. До речі, камера в роботі з включеною підсвіткою споживає приблизно 3,5 Вт і десь 2 Вт без підсвітки. Далі навіть немає що коментувати. Прикручую, вставляю, піджимаю, вправляю, фіксую. Готово. Перш ніж перейти до софта, хочу розказати про обмеження, які накладає залізо. Raspberry Pi Zero досить слабкий комп'ютер. Фактично, тут встановлений той самий перший процесор з Raspberry Pi 1, яка вийшла в 2013 році. Незалежно від версії 1.3 чи 2, тут однакове відеоядро, а це означає, що всі Zero плати мають апаратне обмеження для кодування відео кодеком H264 і не можуть кодувати більш ніж 1920x1080. А без участі відеоядра отримати нормальну кількість кадрів в секунду неможливо. Але і це не все.
Моя камера має сенсор 5 мегапікселів, що може працювати в 4 режимах з різною роздільною здатністю. Але режим 1920x1080 не є повнофункціональним, бо відбувається апаратне обрізання кадру. Таким чином, в режимі 1080p камера втрачає частину зображення з усіх 4 сторін. Тому я вирішив використовувати нижчу роздільну здатність 1296x792. Але мати повний кадр. Якщо ви маєте таку камеру з ширококутним об'єктивом, то швидше за все використовувати обрізане зображення не буде проблемою. Якщо ж ви хочете витиснути всі соки з 5-мегапіксельної камери, то необхідно брати Raspberry Pi 4 або новіші. Вони мають нові відеоядра і здатні обробляти 4К зображення. Якщо ви почнете гуглити подібну тему, то перше, на що ви натрапите, це Motion iOS. Я теж це спробував. В принципі, все працює чудово, проте є кілька але. Це фактично прошивка, і додавання додаткового програмного забезпечення, яке буде керувати шторкою, буде щонайменше проблематично. Друга проблема – це те, що останній реліз скоро вже піде в школу, бо автор закинув проект по власним причинам. Але якщо у вас камера без шторки і вас не бентежить описані мінуси, то це все ще можна використовувати. Інсталяція дуже швидка, це займає буквально 10 хвилин. Також можна встановити звичайний образ Raspbian та встановити на нього пакет Motion Eye. Але для мене це не мало сенсу, бо у Motion iOS мене цікавив лише параметр Fast Network Camera, який дозволяв спрямувати всі ресурси на стрімінг, а у Motion Eye цього параметра немає, бо для нього використовувався окремий авторський стрімер. Загалом Motion чудовий проєкт для відстеження руху, але він потребує значно більше обчислювальної потужності. Далі я спробував V4L2 RTCP сервер. За описом, це досить потужний софт і мав би працювати з коробкою, але щось пішло не так. Я витратив з десяток годин на інсталяцію та налаштування всього необхідного. На Zero з 512 МБ оперативної пам'яті і процесором на 1 ГГц все відбувається дуже повільно за сучасними мірками. Так чи інакше, мені не сподобався результат, тож не можу це рекомендувати. Але далі я натрапив на Media MTX. І це було те, що мені необхідно. Тут зібрано весь функціонал, який я хочу використовувати, і все працює легко і швидко. Я вирішив залишити весь процес інсталяції і буду робити коментарі лише на початку відрізку, тому можете промотати по часовим міткам. Отже, спочатку завантажу свіжий образ Raspberry Pi OS. Тут обов'язково треба налаштувати користувача та SSH. Якщо у вас версія малини з Wi-Fi, то можете додатково налаштувати і Wi-Fi. Після запису операційної системи на картку, на запуск може потребуватися додатковий час, тому необхідно почекати. Якщо у вас є міні-HDMI і зайва клавіатура, то налаштувати можна і без SSH. Далі необхідно активувати E2C в Raspi Config. В старих версіях Raspbian тут необхідно було також активувати камеру. Наступними командами перевіряємо, чи бачить система камеру та датчик освітлення. Якщо ви все ще не впевнені, що камера може стрімити, то можна на швидкоруч зібрати стрімер. Для цього необхідно встановити VLC Player. Пакет LibCamera вже має бути перединстальованим, тому після інсталяції VLC запускаємо стрім і перевіряємо потік в іншому VLC плеєрі.
Тепер, коли точно все працює, можна оновити інші застосунки і продовжити інсталяцію. Завантажую останній реліз Media MTX. Розпаковую. Вмикаю камеру в конфігурації. Роблю тестовий запуск. Наче все працює. Далі завантажую скрипт для вимикання інфрачервоної шторки. Редагую конфігурацію, щоб Media MTX автоматично запускав цей скрипт та переміщую бінарний файл, конфігурацію та скрипт у відповідні директорії. Далі необхідно створити сервіс, щоб Media MTX запускався автоматично зі стартом системи. На випадок будь-якої незрозумілої ситуації необхідно налаштувати апаратний та програмний watchdog. Вони слідкуватимуть за роботоспроможністю Raspberry Pi, і якщо що, тиснути Reset. Коли ви повністю закінчили конфігурування, все оновлено і все працює, налаштована безпека пристрою та стрімінг, тоді, щоб усе це працювало довго і не вбило SD-картку, можна переключити систему в режим read-only. Все буде працювати як раніше, але всі зміни до файлової системи будуть втрачені після перезавантаження. А коли буде необхідність щось змінити, цей режим можна вимкнути. Також хочу зауважити, що всі зміни зберігаються в оперативній пам'яті. Потрібно буде налаштовувати автоматичне перезавантаження для очистки пам'яті. Підключення до розумного будинку дуже просте. Необхідно лише додати інтеграцію Generic Camera та заповнити поля для потоку і користувача. Камера працює гарно, затримка невелика. Підсвітка слабкувата, підійде лише для невеликих приміщень. Хоч ця Raspberry Pi не може розкрити всі можливості камери, мене це влаштовує. Згодом планую додати сервер для детекції руху. До нових зустрічей!